Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «Пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про єдність як признак відродження. Написано в посланні апостола Павла до Ефесян. Отже, я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, усякою покірністю, лагідністю, з довготерпінням, в любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа, союзів миру. Всі апостоли, всі пророки та і сам Господь наш Ісус Христос особливо піднімали тему єдності. І в єдності можуть бути тільки ті люди, в яких дійсно один дух, Дух Святий. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо, яким же чином зберегти єдність. Єдність в державі, єдність в церкві і єдність в сім'ї. Хочу представити наших гостей. Сьогодні в нас в гостях сім'я Луцьких і також Володимир Величук. Вітаю вас. Дорогі друзі, я хотів би з вами сьогодні поговорити на цю важливу тему єдності. І хочу вас запитати, от ви, читаючи Євангеліє, відчуваєте цю тему єдності? Вона прослідковується як на першому плані, чи, можливо, десь там на задньому плані? Як, що ви можете сказати про тему єдності взагалі в Євангелії та й в Біблії? Якщо про Євангеліє говорити, то Ісус постійно намагався, щоб його учні були єдиними. І видно, коли тільки вони були покликані, між ними не було єдності. Була боротьба за першість, там були прохання от матері, синів Заведеєвих. Але з часом молитва Ісусова з Івана 17 розділу, вона збулася. І вони дійсно стали єдиними. Ну і фактично ця молитва говорить про те, що знаючи, що його час вже відходу наближається, йому треба залишити свою церкву, яка складалася з цих учнів, то ця молитва показує, наскільки про єдинство, так, як він молився, свідчила про те, що це було однією із самих важливих моментів, які він хотів мати. Перш ніж просити, каже, залишайтеся в Єрусалимі, чекайте, щоб Духа Святого отримати, він молився про першу складову таку про єдність. Яка... Ну, фактично, бачите, кожного лідера є мрія, щоб його команда була єдиною, так чи ні? Хтось єднає на основі якоїсь мети одної, так? Якогось мотиву одного. А от Христос, як Христос єднав цю команду свою? Ну, цікаво, навіть якщо ми навіть в 17 розділі читаємо, мені цікаво, він молиться до Отця і каже, заховай їх в ім'я своє їх, яких дав ти мені. Тобто, фактично, перша така складова – це вони можуть бути єдині в самому Ісусі Христі. Тобто, коли кожен для себе приймає Христа як свого Спасителя, це вже перший крок, щоб вони будуть, і якщо і я, і кожен Христос для мене щось значить, він є мій Спаситель, кого я пізнав, то фактично, що ми будемо також вже об'єднуватися навколо вже нього. Але для цього Христос має бути на першому місці, напевно. В центрі. В центрі на першому місці, в цінності, пріоритетах всіх. Тому що колись, от я пригадую, була Друга світова війна, я об'єднувала що? За Родину, за Сталіна, так ось. І люди йшли, мільйони йшли і гинули. Ось. І нібито була єдність. От, наприклад, тоді був лозунг, що «Это нужно Родине». Так? Це означало, що люди голодували, люди в чому собі. Якщо хтось не згідний, тоді концтабір і так далі. Тобто добивалась єдності такою ціною. Але Христос ні страхом, ні силою цього не добивається. Він робиться любов'ю. Щоб була повага між учнями, була любов один до одного, була та сама самопожертва, але добровільна така, свідома. Як це вчення Христа спроектувалося в житті християн? Давайте подивимося в дії апостолів. Можливо, ви приведете якісь приклади. Дуже цікавий є текст в 4 розділі «Дії апостолів» і 32-33. Тут написано, а люди, що вірували, мали серце одне й одну душу, і жаден із них не вважав щось маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Тобто це свідчить, що вони дійсно були єдині, і оця єдність давала їм силу проповідувати. Тому що якщо між ними би не було єдності, то вони б і не мали силу так проповідувати. Проповідувати Євангеліє, так? А от, фактично, ми бачимо на цьому уривку, що багато чинників було, які сприяли
оцій єдності. Каже, що вони разом перебували на ламані хліба. Тобто вони зустрічали чисто так соціально, да, вони відчували потребу в цьому. А коли люди спільно збираються, обговорюють якісь питання, і церковні, і свої якісь питання, це вже об'єднує людей. Потім, каже, перебували в науці апостольській. Тобто вони вивчали Святе Писання, на той час це була Тора, да. Те, що Христос говорив, вони розмірковували над тим і так далі. І свідчили, і розказували іншим. Тому ці всі моменти спільно проведеного часу, спільні богослужіння, спільне свідчення іншим людям оцю про Христа. Ну, от я хочу вас запитати, так ми бачимо вже історії християнства, ми бачимо поступово християни починають ділитися. Ми бачимо, що діляться одна група, друга група, східні, західні, до того було ділення, так, після того було ділення. Про що це все свідчить? Ну, мені здається, що це свідчить про те, що Дух Святий перестав повною мірою впливати на життя віруючих людей. І тоді кожен почав сам своє Євангеліє почало появлятися, свої доктрини, свої ідеї. Значить, можна звинувати Духа Святого, що він перестав не впливати, чи як? Я думаю, що він впливав би з радістю. Ага. Просто віруючі були в такому стані, що не давали йому можливості такої. А все ж таки проблема була віруючих. Все ж таки вони не в духові. Так, бо ви сказали, що Дух Святий перестав впливати, то наші глядачі можуть подумати, що це Дух Святий до цього привів. Ну, бачите, так як ми говорили, що є чинники, які допомагають єдинству, так є те, що воно сприяє розділення. А що сприяє розділення? І фактично, якщо ми говоримо, що Христос був той, хто перший, якщо він в центрі, він об'єднує людей. Якщо я Аполосів, я Павлів, а я Кефів, тобто от виставляється людина своє «я», а Христос десь там, вже об'єднання немає. Ну, що цікаво, навіть ця формула, яку ви використали, це епізод життя першого апостольської церкви. І тут постійно повторюється це слово. Бачите, і це проблема церкви, яка «я Аполосів», «я Кефін». Да? Три фрази, але одне спільне слово. Я. І вони всі ніби претендували на те, що вони служать Богові, але от такими методами, коли віруючі діляться у відповідності до якогось проповідника, там, хто проповідував, вони прийняли хрещення, це розділяє. А Христос не хоче, щоб так було. Ісус деколи говорив, ще коли він був з учнями, що ви не того духа. Угу. Тобто ви можете навіть якісь говорити мудрі речі, аргументи якісь, і говорити, що ви за Бога, за правду, але якщо ви не керовані Духом Святим, якщо то це веде до розділення, то це не... Бо важко приділити, який дух керує людина, але по ділах її, якщо це розриває, то це вже біда, та це вже не той дух. Добре, давайте ми подивимося деякі приклади з нового заповіту, приклади єдності. От візьмемо 1 Коринтян, 12 розділ, 1 Петра, 2 розділ. Угу. От як оці наведені образи ілюструють факт, що різні віруючі, незалежно від свого походження, об'єднуються в гармонійне ціле? Ну, тема єдності, вона дуже важлива для церкви. Вона важлива для всіх верств суспільства, для церкви особливо. І в 12 розділі 1 Коринтян апостол Павло, він вводить образ такий, таку метафору. Він каже, що ви повинні бути єдиними, так як наше тіло єдине. Uh-huh. От ніколи нема конфлікту, от одна рука з другою, так починають виясняти, хто з них важливіший, чи нога з рукою, чи голова. Взагалі, якщо таке в тілі робиться, це хвороба досить серйозна. Ось тоді вже це треба лікуватися, і то, знаєте, то психіатра вже треба лікуватися, якщо таке трапляється. І він цей образ використовує єдності, що в церкві ми всі члени. Хтось виконує ту функцію, хтось іншу, але всі ми працюємо на одну загальну справу, на здоров'я тіла, на процвітання тіла. Угу. Ось такий образ він використовує, він дуже влучний, цей образ. Так, дякую. Да, і фактично воно від кожного члена тіла залежить, яке буде тіло. І тому кожен зацікавлений, щоб тіло було, бо і мені буде добре, якщо буде цьому тіло добре. Мені здається, що члени навіть про це не думають, вони просто так існують і діють. Цікаво, що Петро, він теж ще один образ такий вводить, що стосовно єдинства. Він цікаво говорить, що говорячи про будівлю, ну, він представляє церкву як будівля, духовна будівля, і говорить, приступайте до нього, до каменя живого, і самі, немовте каміння живе, будуйтеся в дім духовний, що приносить там жертви духовні, приємні для Бога. От цікавий момент такої єдності – будівля, але приступайте до нього. Перш за все, знову ж таки, приступайте всі до Христа, який є от, да, от цим, головою цієї будівлі, да? Або наріжним каменем, фундаментом. Так? А потім і самі. Тобто не тільки від Бога залежить, але і самі. Тобто від вас теж, що ви будувалися. Це процес.
процес, да, будували. Вкладайте себе от в загальну структуру цієї будівлі, щоб це було гармонічно, гарно, а це єдинство. Так. А от я хочу вас запитати, якщо б, наприклад, сьогодні всі віруючі, так, ось скільки багато є християн, різноманітних, та й мусульмани теж говорять, що вони віруючі, та й інші є віруючі, якщо б вони хотіли об'єднатися, як ви думаєте, що було потрібно для того, щоб з них зробити єдине справжнє тіло Христове? Бачите, об'єднання повинно бути на основі чогось такого, ну, фундаменту якогось. Так. І в фундаменті повинен бути, звичайно, Христос. Угу. Христос, і тоді наше відношення до Христа. Можна об'єднатися, це буде видима єдність, якщо кожен з нас має свою доктрину, своє якісь там вчення, своє розуміння писання, хтось дотримується половину, хтось перекручує його. Якщо ми хочемо об'єднатися, треба на основі Біблії. Беремо Біблію, так як Біблія вчить, ми всі об'єднуємося. Оце справжня єдність. Тобто в основі має лежати Христос і його вчення, так? Вчення, так. Ну, навіть у молитві Христа, коли ми чули, коли він молиться про єдність, то у цій же молитві є текст, який каже «освятити їх істиною». Істина. Бо слово твоє є істина. Тобто цим самим Христос показує, що у процесі питання єдності церкви Слово Боже, вчення має бути в основі. Тобто єдність – це не самоціль. Це не так, єдність так. Будь-якою ціною, тому що це занадто дорога ціна. Треба бути істина, повинна бути в основі. Значить, тут відпадають вже інші такі великі релігії, буддисти, там, мусульмани відпадають. Вже з християн не об'єднаються, бо вони Христа не признають, скажімо. Але давайте візьмемо християн. Уже беремо християн. Чи, скажімо, кого з християн нема Біблії? Там, а в кого християн... нема такого вже, щоб хтось не мав. Нема такого. А в кого з християн нема віри в Христа? Ну, то ж не християни, значить, є віра в Христа. Тоді чому нема єдності? Можливо, відношення тоді до Біблії повинно бути. Біблія в основі, як фундамент, і Біблія це мірило повинно бути. Мірило віри. Не ми диктуємо, як Біблію розуміти. Біблія, взагалі лозунг реформації – соло скриптура, тобто Біблія сама себе пояснює. Угу. Оце єдиний фундамент може бути. Ну, бачите, окрім того, що Христос, який має, бо каже, істина в Христі, тобто Христос, який єднає нас, істина, яку ми сповідуємо разом, і не просто визнаємо, що це є істина, але ми її перетворюємо в життя. Тоді це і об'єднює нас. Бо для мене теж парадокс. І прийдуть, каже, в той день, і скажуть Христові, чи не твоїм ім'ям, і перелічують ті моменти, які говоряться про людей, які були, здається, ну, віруючі християни, а він каже, я ніколи вас не знав. Так, значить, ну ми зараз йдемо далі. Значить, ми бачимо, що дійсно ті християнські громади, які вважають передання вищої Біблії, або, скажімо, Біблію частиною передання, то вони вже відпадають, тому що тут вже передання фігурує, і воно розділяє вже християн. Ну, візьмемо тих, для кого дійсно принцип соло скриптура. Біблія тільки Біблія в основі, протестантські громади. У всіх якщо є передання, так. Воно ґрунтується на Біблії, то воно не відкидається, так? Але якщо воно перечить Біблії, то звичайно, що... Чи навіть якась церковна традиція, якщо вона витікає, чи обряд церковний, витікає з Біблії, як постанова Біблії, то нема в цьому питань. Так, ну, але все ж таки є питання, в яких передання ставиться вище Біблії, тому величезні групи християн вже відпадають. Так. Це було за часів Христа, і це, на жаль, сьогодні, каже, ви вміло, каже, відкидаючи Боже Слово, притримуватися людського передання. Так. І воно робить. Мені це більш зручніше. І так, якщо б мені цікаво написано, говорить один автор християнський, каже, я не бачу проблему ні в перекладах біблійських, які існують. Каже, ну, інший переклад. Він той так. Він каже, ні. Я бачу проблему, чому такого є, ну, таке, ну, не єдинство, да, от, здається, усіх Біблія і все. В тому, що, каже, люди, читаючи це писання, не підкорюють себе. Тому, що вони читають Біблію. Якщо б підкорялися Слову Божу, то би було б, цього так. би не було. Значить, ми бачимо, що у нас лишаються громади, які дійсно визнають, що принцип соло скриптура дійсний. Але і вони не єдині між собою. Тоді в чому тут проблема, як ви думаєте? Вже й принцип той самий соло скриптура, і Біблія є, і Христос, як Бог є. Чому вони не єдині? Де причина? Все ж таки, якась причина має бути. Де той корінь закопаний? Можливо, те, що Володимир говорить, що треба втілювати в життя те, що ми читаємо. Тому що коли людина ставить себе вище Біблії, вона судить Біблію, вона вирішує, що звідси мені в життя втілити, а що не обов'язково, то зрозуміло, що не буде єдності тоді. Тобто доктринально вони єдині, але коли вникнути і подивитися на реальне життя, то кожен сам по собі, кожен на себе тягне ту ниточку, і тому й немає єдності. Тобто, ну і доктрина не завжди єдині. Ми бачимо, що фактично історичні обставини, які склалися, в яких ці течії виникали,
в різний час виникали, так ми бачимо, що вони дещо залишили щось і своє особисто власне, щоб що різнить їх між собою. Тому, напевно, треба дійсно. Ну, бачите, Бог не проти того, щоб, наприклад, ми мали свою думку, власну погляд, тому що ми не роботи так і то. Але коли ми дійсно вболіваємо за Христа, вболіваємо за Його церкву і рахуємо себе частинкою цієї церкви, то ми, якщо навіть щось ми почули, щось ми і кажемо, Господи, а як це вплине на церкву Твою? Це ж Твоє тіло, а я частинка цієї тіла. То я буду думати, перш ніж сказати комусь, що сіяти недобре, чи відстоювати щось, а воно не приносить ні радості, ні миру, ні спокою в церкві. Тобто тоді мої дії зовсім будуть інші. А якщо я вже цього в мене немає, це вже говорить про те, що мої стосунки з Богом, якщо я сію якийсь розбір, чи якусь єрість в церкві, да? І мені говорять, слухай, ну давай розберемо, давай сядемо, подивимося. Ні, от так, от, тому що... Тут вже власне я. Тут вже власне я, от я так думаю. А вже не переживання ні за Бога, ні за церкву його. Тобто ми бачимо, що людина, яка дійсно своє власне я, або свої традиції, свої конфесії, або, наприклад, свої якісь власні погляди там своєї групи людей виставляє вище біблійного вчення, виходить вже розділення. Ну, сьогодні така практика, Іван Олексійович, що навіть в соціальних мережах. Раз і хтось, член церкви, про іншого, да? Раз і бруд. Вилив. Так, да, можливо, в житті людини була якась проблема гріха, да? Але як підійди, як пише, покажу, як єдинство може, якщо ти знаєш, що брат зрішив. Це не біблійний підхід. Це не біблійний підхід. Це світський підхід. Ти, але... будучи в цій же самій церкві, ти нібито такий ревнитель за те, що була чистота в церкві, і на увесь світ цей бруд вилив. То який ти ревнитель церкви? Так. В реальності ти єдність руйнуєш. Ти руйнуєш цим єдність, так далі. А ти підійди, ти молись за цього брата, підійди до нього. І каже, потім двоє-троє, якщо не прислухався. Тобто сприяй, щоб якось церкву захистити. Фактично, кожен християнин має працювати на те, щоб що? Щоб церква була єдиною. Будувалася. Так. Дякую. Так от ми бачимо, що в результаті єдності є два наслідки, скажімо, єдності хороших. Це є спільна вістка про Ісуса Христа, так? І друге – це є місія, тобто проповідь цієї вістки. Як це проявлялося в житті перших християн? Поділіться вашим досвідом з Біблією. Ну, тут описується, в Дії апостолів написано, перший розділ, 8-й вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та ж до останнього краю землі». Фактично, це слова Христа перед тим, як Він пішов з цієї землі, то Він говорить, що ця вістка, яку я вам дав, злине на вас Дух Святий, Він дасть вам силу її нести, і ви тоді вже її понесете і в Самарію, і в Юдеї будете її проповідувати. Тобто, так. Тобто якщо християнин не несе вістку про Христа, вже дух у ньому що? Не той. Не той, вже не той дух. Ще що ми бачимо? Ну, ми фактично бачимо, в яких би обставах не знаходилися послідовники Христа, чи рядовичани церкви, чи керівники церкви. От той же самий апостол Павло, він перебував під вартою такою домашньою, от ми в кінці Діяння апостолів читаємо, і навіть там він розумів, що от мета церкви, мета слідування за Христом – це є проповідь про Христа, щоб поділитися цією вісткою надії, спасіння з іншими людьми. І він навіть у в'язниці, він проповідує, написано, цілих 2 роки, каже, він ніс, каже, приймав усіх, хто приходив, і проповідував у Царстві Боже з відвагою. І фактично це було не так, що коли я в церкві, то я про Христа там говорю. Коли я собі вже з церкви пішов, моє щоденне життя, все, я вже це відділяю. Фактично ми бачимо, що перші християни, перша апостольська церква, Христос, вістка, це було як одне ціле в їхньому житті. Це були ходячі. Вони жили для цього, для місії. Вони для жили, місії, так. І це об'єднувало їх також. Так. Ну, а я хочу вас запитати, як бути з церковною структурою? Взагалі, чи потрібна церковна структура в житті віруючих людей? Чи кожен може собі сам по собі жити? Чи може якоюсь організацією, маленькими групками, громадами? Ну, взагалі, організація потрібна для того, щоб зберегти оцю доктринальну чистоту, цю істину, яку Христос передав. Її якось треба зберегти, тому що завжди будуть вливатися нові люди, і вони можуть принести поступово якесь відхилення від цієї істини. І також це допомагає постійно бути зосередженим на місії. Тому що люди завжди схильні, щоб
забувати про основну місію і десь, ну, як то кажуть, свою місію почати виконувати. Але церковна структура, вона передбачена для того, щоб постійно людей привертати до місії, щоб постійно триматися цієї єдиної місії. І взагалі в Біблії Бог представлений як Бог порядку, а не хаосу. Завжди. І в процесі творіння. І ми знаємо, перша церква в пустелі, да, коли Мойсей, він сам все намагався. Отець говорить йому, ти себе втомлюєш, народ втомлюєш, а ну зроби отак, так. І коли він зробив структуру, певну якусь структуру організаційну, все почало на своїх місцях. У Новому Завіті ми бачимо також, була своя церковна структура. Як вона виглядала? Розкажіть нам трошки. І фактично ми зустрічаємо, коли виникали якісь ряд у створених, організованих громадах, церквах у різних містах, апостолом Павлом, з Петром і так далі, коли виникали якісь питання спірні, і потрібно, то ми знаємо, що вони відправлялися в Єрусалимський, наприклад, був Єрусалимський собор, ми звичайно, діяння в 15-му розділі. Тобто Єрусалимський собор – це була відповідь на якусь проблему. На яку проблему? Що це було за проблема? Розкажіть трошки, ведіть нас курс і побачимо приклад, як церковна структура допомогла вирішити проблему, яка виникла. Ну, бачите, Павло хотів проповідувати, він зустрівся, і мені здається, що це диявол готував буквально таку, знаєте, як міну, яка мала вибухнути і розділити церкву. Це було питання обрізання. Угу. Ось. І апостол Павло, коли проповідував, і стояло питання, чи язичників потрібно змушувати до цього, це обов'язково для них чи ні. І фактично, коли питання стало настільки гостро, то вони вирішили звернутися по структурі, скориставшись церковною структурою. І от тоді це були ті, які особисто знали Ісуса Христа, які знають його учні. І апостол Павло, він іде в Єрусалим до апостолів, які на той час були найвидатніші, як він говорить. І він викладає перед ними справу. Ось. І після цього, коли вони... Він дає питання таке. Отож, він говорить, чи учням на шию потрібно покласти ярмо, яке ані наші отці, ані ми не здолали понести. Це 15 розділ Дії, 10 вірш. І він ставить питання. І церква думає про це. В церкві є проблема, треба відреагувати на насущну проблему, яка є в церкві. Вони дають рішення, і церква далі розвивається і рухається. Так. Тобто ми бачимо, що було прийнято спільне рішення, яке нормалізувало відносини і заспокоїло всі ці питання. Так, на цій такому спільному соборі, звідки прийшли представники з громад, вони підняли цю проблему. Вони, от коли далі ми читаємо, що вони висловилися всі, а потім вже дали можливість висловити якби лідерам церкви, так? І Павло, і Варнава звернулися і сказали, брати, подивіться так, ми всі разом віруємо, ми отак поступаємо. Бог передбачив, що не тільки юдеї, да? Але і погані, з язичників теж будуть навертатися до Бога. І потім приходить до рішення, давайте ми не будемо обтяжувати, давайте напишемо листа, отак і так, і так, спільно виробимо цю позицію церкви по цьому питанню, і розійшлемо цього листа по всіх громадах. Тобто ми бачимо, що фактично ця організація, яка була створена апостолом, сприяла єдності. Так. Добре, так. А що ще сприяло єдності? Які ще були такі вироблені першими християнами якісь кроки, спільні якісь такі дії, які допомагали християнам бути єдиними? Ну, фактично, бачимо навіть внутрішнє життя церкви, коли в 6-му розділі «Діяння апостолів» зустрічаємо, була проблема там внутрішня, да, там, про харчування, про потреби турбуватися, виникла. Вони обрали нових, додаткових людей, діяконів, які би оці питання врегулювали. Це теж сприяло не між якихось осібним таким розлученням або її роз'єднанням такої, а воно сприяло. Тобто це структура вже А також ще? У 20-му розділі «Дії апостолів» описується, що були пресвітери в церквах, і особливо Павло до Ефесу зустрічається з ефеськими пресвітерами, і він їх настановляє, як вони повинні ставитися до тих людей, які якісь лжевчення принесуть. Тобто видно, що є чітка структура, і деякони, і пресвітери, і я думаю, ще багато інших структур, які допомагали виконувати це служіння. Ну, а були випадки в першої християнській церкві, чи, можливо, в житті ізраїльського народу, коли прості люди, які не були пресвітерами, мали якісь інші положення в церкві чи діла, вони не хотіли підкорятися владі пресвітерів чи керівників церкви. І що про це говорив закон, і взагалі, що говорив про це Христос? Так, ну, є, наприклад, апостол Павло, він описує, що таке пресвітер. Це з грецької мови слово «старший». Старішина, так. Старішина, так. Тобто, це ті люди, яких громада сама обирає, яким вона довіряє. І громада ніби делегує якісь повноваження цій людині.
Фактично ця людина особлює собою от, ніби думку громади. І, як правило, ця посада виборна. Тобто громада постійно може впливати на цей процес і на зворотній. Угу. І є цілий ряд вимог, яка повинна бути ця людина. Вірна Богу. Тобто, ми це знаємо. Да. А як, чи є якісь закони, які вказують, як до неї відноситися, щоб її поважати? Написано, Павло говорить, поважати тих, хто працює у вас. Поважати їх треба. Поважати їх, молитися. Як він молиться за царів, так само за керівників церкви молитися. Тому що, каже, диявол завжди буде намагатися, каже, поражу пастора, да? І розберуться. Тобто це завжди буде така. Люди, які на керівних посадах в церкві, да, служителі, вони є першою атакою диявола. І тому треба за громаді, замість того, щоб осуджувати або щось там, молитися, підтримувати їхні руки і в служінні підтримувати. Тобто, бо це непроста, він стоїть якби от на передовій. Дуже вам дякую, дуже цікаві роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, диявол зробить все, щоб не було єдності. І в сім'ї, і в державі, і в світі, а тим більше в церкві. Тому ми повинні бути дуже уважними у тому, щоб в нас дійсно був Дух Христів. Бо де є Дух Святий, де є спокій і мир, там буде і єдність. Нехай Бог допоможе вам бути єдиними своїми рідними, близькими, з братами і сестрами по вірі, а також із громадянами одної країни, щоб в нас було мир, любов і розуміння. До зустрічі!